У Дубовому уже кілька років поспіль діє централізований вивіз сміття. Однак місцеві жителі або ж про це не знають, або спеціально ігнорують такий факт. І дуже жаль, бо неймовірні дубівські краєвиди неабияк псує така сміттєва картина. Кожного понеділка у нас КВ «Консалт» забирає баки. Баки у нас около 1000 приблизно мусорних баків. Хоча бажано б, щоб було хоча б ще 1000. Неодноразово журналісти М-студіо звертали увагу на сміттєву проблему у Дубовому. Ось буквально менше ніж півроку тому ми навідалися у селище. І варто сказати, що із того часу жодних змін. Сміття там було, є і швидше за все буде. Ситуація дуже важка, чому навіть сюди в полонина, коли люди йдуть за яфонами, навіть туди вивозять сміття мішками, викидають там. Услідкувати, як то услідкувати, чесно кажучи, я не представляю собі. Голова Дубового каже, як би не хотіли, а вплинути на ситуацію не можуть. Штрафувати таких порушників селищна рада не має повноважень. Штрафувати має право, верніше, складувати протоколи має право санепідемстанція, екологія, поліція. А так як всі стверджують, начальство все стверджує, що адмінкомісія визначає лише розмір штрафу. А сам протокол не має права. Ми, в принципі, ніяких повноважень законних не маємо. Тож висновок тільки один. Поки є сміття у головах людей, вони смітитимуть і на узбіччях, і на берегах річок. Хоча селищний голова каже, певні зрушення таки є. Ситуація, на мою думку, покращилася. Все одно, як би не було, кожен тиждень 60 тонн пресованого сміття вивозиться, то я рахую, що немало. Взагалі років 8 не можна було до річки підійти. І наголошує, усе залежить від людей, бо усе, що може місцева влада, робить.